Не треба слів, хай буде тільки діло, Його роби спокійний і суворий. Не плутай душу у горіння тіла, сховай свій біль, зломи раптовий порив. Але для мене у святім союзі душа і тіло, щастя з гострим болем, мій біль бренить. Зате, коли сміюся, то сміх мій рветься джерелом на волю. Не лічу слів, даю безміри ніжність. А може, в цьому й є моя сміливість палити серце в хуртовині сніжній, Купати душу у холодній зливі, Вітрами й сонцем Бог мій шлях намітив. Та там, де треба, я тверда. Й сувора, окраю мій, моїх ясних привітів, не діставав від мене жодний ворог.